Питання, яке тривожить усіх, але ми звикли мовчати. Відверте, сокровенне та надзвичайно інтимне. Вітаю! З вами Марта Салабай та в ефірі програма «Вперше». І в нас в гостях Яніна Соколова. Яніна, привіт! Привіт! Рада бачити тебе у себе в студії. І з назви нашої програми зразу постає питання, як у тебе це було вперше? Марта, буду з тобою відверта. Вперше було не так приємно, як би хотілося, що, в принципі, є стандартною відповіддю для всіх людей. Але коли це робиш із коханою людиною, всі відчуття стають менш травматичними. І коли це було? Скільки тобі було років? В якому віці? Як це було? Мені було 20 років. Я була закохана в одного хлопця, який жив в Запоріжжі. Власне, кохання спонукало нас до наступних дій. А було страшно? 20 років – все-таки немалий вік для першого разу. Страшно, але цікаво. Добре, наступне запитання, Яніно. Ерогенні зони. Всі ми знаємо, що в жінок ерогенні зони – це зазвичай шия, груди, руки. А у тебе? Найбільш ерогенна зона – це мозок. Коли мій мозок дає правильні сигнали, тоді інші зони мого тіла дають відповідні свої сигнали. Тому мозок, напевно, найбільша ерогенна зона. Гаразд. І останнє питання – фетиші. У тебе є якісь фетиші? Фетиш, ти знаєш, їх немає абсолютно жодного. Напевно, це пов'язано з тим, що я взагалі дуже нудна тітка, і фетиші – це не в моїх правилах. Тільки класика, так? Тільки класика. Сумно тобі це чути, правда? Таке. Наша програма дійшла кінця. З вами була я, Марта Салабай, і сьогодні в мене було вперше. Вперше з Яніною Соколовою. Приємної ночі.